В жодній команді я таких потужних бізнесменів не бачив. Ну, в першу чергу, це друзі Тарасовця. А є ще фрістайл, де кожен робить, що хоче. Там лавочки, там велосипеди поштарям, чи ще щось. Скільки зафрістайлять, наприклад, обіцяв вам зафрістайлити Берестовий? Ярослав Валентинович Куц. Навіть не знаю, хто цей якийсь. Це, мабуть, якийсь працівник цього там управління, да? Так, начальник управління. А, навіть начальник. Тобто у вас із зарплати в 44 тисячі 4 залишається. А чому залишається 4? Тому що ви сказали, що в червні, да, 30 тисяч витратили на біг. Ну, в червні, особистих. Ну, в липні не було бордів.